У прямому ефірі «Свобода слова» і глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи поліпшать дострокові парламентські вибори ситуацію в Україні. 40% глядачів у студії вважають, поліпшать, це синя крива, не поліпшать, вважають 60% глядачів у студії, це червона крива. І я запрошую до центрального мікрофона Єгора Соболєва, народного депутата і заступника голови фракції «Самопоміч», який прийшов на нашу програму щойної зустрічі в адміністрації президента. Пане Соболєв, ви заявляли, що сьогодні «Самопоміч» мала провести дискусію з активом і визначитися щодо участі в коаліції. Яке рішення ухвалено і як на нього реагував президент? Президент на нього ніяк не реагував, тому що якраз через зустріч з президентом ми це не обговорювали. Сьогодні фракція збиралася і обговорювала тільки голосування завтра. Завтра є ціла група важливих законів, включно закони, які... Тоді про що йшлося на зустрічі з президентом? Про те саме. Президент зібрав лідерів фракції коаліції і попросив висловитися щодо того, як будуть голосуватися закони, через ухвалення яких, як вважає президент, Європейський Союз може скасувати візи для громадян України. Руслан Бортник, Інститут політичного аналізу та менеджменту. Доброго дня, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от я за останні два роки нарахував щонайменше три хвилі так званих візових законів, які приймалися для безвізового режиму. Причому нам обіцянки навіть згадувати, кількість обіцянок згадувати не буду, але було два у нас таких бар'єра, два пороги. Це до кінця 2014 року нам обіцяв пан Тонбійський можливий безвізовий режим і знаменитий Ризький саміт 21-22 травня цього року. І там ми безвізового режиму не отримали. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки ще так званих безвізових пакетів нам прийдеться схвалити, щоб врешті-решт отримати цей безвізовий режим? І чи є якісь гарантії, хоча б мінімальні, того, що схваливши завтра цей пакет, Україна в цьому році отримає безвізовий режим? Перше, я з вами постійно і цього разу теж погоджуюся, що говорити про те, що от ухвалять закон і завтра наступить щастя і нас приймуть в Європу, це неправда. По-перше, закон ще має бути виконаний. І це величезне прокляття нас як держави, що велика кількість добрих законів, які ухвалюються, вони залишаються на папері. І Європейський Союз буде дуже уважно дивитися, в тому числі, як будуть ухвалюватися ті закони, які вже зараз прийняті, або які ми будемо голосувати завтра. Я скажу більше, маючи корупцію, яка за масштабом залишається такою самою, яка вона була в часи Віктора Януковича, маючи відкритий кордон з державою, яка на нас напала і становить загрозу для європейців в тому числі, марно сподіватися, що ключові європейські країни, Європарламент проголосує за відкритість кордонів для українців. Тобто нам ці закони не потрібні чи як? Втім, я думаю, що за ці закони важливо голосувати нам, як українцям, бо це насправді закони для України. Вони називаються закони України. Це не закони Європейського Союзу. І вони наближають нас до Європейського Союзу. Це правда, це дуже важливо, але головне, вони допомагають нам навести лад. Ну, закон, який ми зараз дискутуємо на нашому комітеті, тут є Віталій Шабунін, який добре цьому допомагає, інші колеги. Це закон, який дозволяє навести лад з арештованим майном. Зараз є дві біди. Майно арештовується і залишається тій людині або тим компаніям, яких арештували. Або друга біда, воно починає розсмоктуватися, випаровуватися і щезати в тих компаніях, куди його передають слідчі разом з суддею. Всім відома ця сумна історія з нафтопродуктами Курченка. Закон, який, я сподіваюся, ми завтра приймемо, він пропонує, щоб була державна агенція,
куди передаються за рішенням суду всі арештовані активи, де власника суддя позбавив права користування. Ця агенція мусить мати прозорий інтернет-реєстр, де буде описано все, що передано, щоб не випарувалося. Керівник цієї агенції буде підбиратися через конкурс. Він буде мати потужну громадську раду для нагляду за його діяльністю, яка буде обиратися прямим інтернет-голосуванням громадян. І він буде відповідати за те, щоб це майно збереглося. Це кому потрібно? Могеріні чи Україні? Я вважаю, що це потрібно Україні, тому що це мільярди і десятки мільярдів майна. Тому за ці закони треба голосувати, але ви повністю праві, ухвалення законів – це тільки, мабуть, третина справи. Далі треба мати посадовців, які будуть ці закони виконувати, і прокуратуру з судом, які будуть ув'язнювати тих посадовців, що не будуть виконувати закони. Інтернет-голосування автоматично відтручує значну частину українців від участі в процесі. А річ у тому, що громадські ради завжди йдуть активні люди, які вже показали себе переважно в громадських справах. Якщо ми говоримо про справжні, а не кишенькові громадські ради, які творяться для галочки. І, звісно, інтернет-спільнота в цьому розбирається найбільше. Тому з усіх способів формування громадських рад, які були до цього, цей виявився найбільш надійним, найбільш справедливим, найбільш ефективним. Якщо довірити формування громадської ради самому органу, то дуже часто справді записують різних людей, щоб обслуговували керівника, а не були для нього контролюючою інстанцією. Якщо довірити іншим державним органам, то тут виникає ризик політизації громадської ради, коли туди починають делегувати людей, які будуть обстоювати певну політичну позицію або певну позицію певного відомства. Тому віддати це в інтернет, де дуже багато наших громадян можуть напряму висловити свій голос, нам видалося найбільш ефективним рішенням. Напряму, часто під іншими прізвищами, різноманітними так званими ніками і так далі. Йдеться про те, щоб одна людина могла проголосувати один раз. Це легко вирішується. Власне кажучи, антикорупційне бюро в такий спосіб формувало свою громадську раду, і туди обрали дуже гідних журналістів, громадських активістів, принципових людей, які, як на мене, дуже добру службу роблять антикорупційному бюро, допомагають йому не скурватися. Віталій Шибунин. Єгор, з великою повагою до тебе і до більшості при антикорупційному бюро. Проблема полягає в тому, що такий важливий орган, який завтра, дасть Бог, ви створите, не матиме арештованого і конфіскованого майна, яким буде розпоряджатися. Я вже бачу консенсус більш-менш в залі по прийнятті законів редакції комітету Кожем'якіна. Повернемось через півроку. Але і ми тут претензії навіть не до всіх народних депутатів, бо дуже мало хто розбирається, хто не є адвокатом або прокурором, в тонкощах цих речей. Проте ті люди, які прописували ці норми, вбиваючи можливість арештувати або конфіскувати корупційне майно, точно знали, що вони роблять. І я хочу, щоб ми повернулись до цього питання через півроку. І я хочу наголосити на антикорупційній прокуратурі, бо у нас ще один приклад того, що ті, хто приймають в країні рішення, точно знають, що вони роблять. Обманом є, що заміна двох з чотирьох представників прокуратури є виконання вимог Європейського Союзу і українських експертів. Тому що Петро Олексійович змусив Шокіна замінити двох, лишивши найбільш одіозного пана Севрука, до якого були найбільші проблеми. А потім ще була спроба викинути з своєї комісії конкурсної єдиного міжнародника, американського прокурора пані Батлер. І для цього була зареєстрована постанова в парламенті, яка замінювала Батлер на Кеслера. Що б відбулося? Парламент. Нормальна вимога. Кожен депутат думає, мабуть, погодили і з Батлер, і з Кеслером. Це ж люди глобального масштабу антикорупціонер. Ні з тим не погодили. Це означає, що ви, депутати, не знаючи про це, голосуєте. Після чого формально Мері Батлер виходить з комісії, бо вона не знала про цю постанову. А Кеслер в неї не заходить, бо це порушення всіх дипломатичних норм, про що він сьогодні сказав. І президент точно знав, що він робить. І робичи це, він сварився і з європейцями, і з американцями. Дякую, пане Шибунин. Ірина Геращенко, потім Єгор Соболєв. Ви
ви знаєте, от мені здається, Єгор, на жаль, пізніше доєднався до нашої розмови, але я так розумію, він займався важливими так само справами, що стосуються відповідальності завтрашнього парламенту. Ми сьогодні говоримо на нашій програмі не про плітки, не про там баба, бабі або діти, діду, або юнак, юнаку сказали, да, а про дуже серйозні речі, про відповідальність. Парламент, і тут, дивіться, вам і пан Соболєв, і пані Геращенко, і пан другий Соболєв говорять про те, що завтра наша відповідальність. Я вам так само скажу про вашу тепер відповідальність, що от є спільна позиція європейської сторони щодо того, що антикорупційна ця прокуратура має запрацювати якомога швидше. І української влади, що вона має запрацювати до 1 грудня. От і обирайте її. І насправді я, так само, як і мої колеги, вони волають все-таки, воліють, верніше, вивчати позицію європейської сторони з перших джерел. От сьогодні була зустріч з пані Магеріні. І я ще раз хочу наголосити, що жодного слова відносно прізвищ там ніякого не звучало. Для європейської сторони, ну, вони не можуть це втручатися, в них є ключовими інші питання. Перше – це прозорість процесу обрання цього прокурора. Друге – швидкість. І, власне, прозорість, швидкість і довіра громадянського суспільства. І я хочу, пан Шабунін, вам нагадати, що тепер ви в цій комісії обираєте ту людину, яка має отримати довіру. А ми для цього туди делегували вас, в тому числі. От зосередьтесь на цьому, будь ласка, не тільки на критиці всіх. І ключове, так сьогодні трапилось, що я була в кабінеті у пана Єлісєва, ми обговорювали там наші європейські так само питання співпраці, коли зателефонував Єлісєв, це заступник глави адміністрації президента, і йому зателефонував якраз пан Кисляк. Ви там були в тому кабінеті, ну ви бачите, що відбувається. Я просто сьогодні офіційна заява, тому що він відмовляється від цю комісію по такій процедурі, пані Ірино. Ви знаєте, я просто шокована нашою молоддю, яка все знає, все чула. От перед вами сидить людина, яка так само, як і ви, для мене дуже важлива моя репутація. Якщо сьогодні я вам говорю про те, що я чула розмову цю, ну випадково, звичайно, то значить, це таки було. І мова йшла якраз про те, що вже після зустрічі, можливо, навіть це було після цих заяв, які сьогодні вийшли в пресі, бо це була друга половина дня, пан Єлісєв передав пану Кесліру ту ініціативу, з якою виступив президент України щодо того, що новостворена ця прокуратура, яку ви маєте створити вашим стартом хорошої роботи, як найтісніше бажано, щоб співпрацювала зі структурою пана Кесліра. І мені здається, це прекрасна ініціатива, прекрасна, яку ми маємо реалізувати через те, щоб ви, як скоріше, обрали цього прокурора. Я вам пропоную займатися не плітками, ви для цього ще дуже молода людина, а роботою. Дорогенькі, роботою. Добре? Дякую. Я, як не дуже молода людина, передаю слово Єгору Соболєву. Я теж не дуже молода людина. Я думаю, перше, щоб глядачі дуже добре зрозуміли, чому всі ці деталі робляться і дуже важливі. А в нас велика біда з органами, які зараз за законодавством відповідають за антикорупційну боротьбу. Велика біда з Генпрокуратурою, велика біда зі Службою безпеки і з Міністерством внутрішніх справ теж дуже справи погано. А з парламентом і іншими органами? Якщо відповідати на це запитання, то з абсолютно усіма державними органами України велика біда. І для того, щоб цю ситуацію виправити, крок за кроком, орган за органом, передбачено українським законодавством створення Національного антикорупційного бюро, яке, по суті, замінить Генеральну прокуратуру у боротьбі з топ-корупціонерами. Перша-друга категорія державних службовців. Для того, щоб вони могли діяти, і це новий орган, ми заборонили туди брати людей, які вже відповідали за боротьбу з корупцією. Просто заборонили законом. Ми встановили їм високі зарплати і через конкурси набрані всі без виключення детективи і основні керівники, починаючи з керівника агентства. Втім, для того, щоб воно запрацювало, потрібен прокурор. Бо в Україні кожен слідчий і кожен прокурор має отримувати санкцію, перепрошую, кожен детектив має отримувати санкцію прокурора на свою дію. Кожен прокурор, до речі, теж, якщо він виступає як слідчий. І був такий страх, що якщо ми створимо антикорупційне бюро і доручимо керувати
як прокурору Генеральній прокуратурі, цьому бюро, то для чого тоді створювати бюро? Ясно, що Генеральна прокуратура буде в'язати його по руках і ногах, там, де слідчі і детективи реально вийдуть на корупціонерів. Тому закон передбачив творення нової антикорупційної прокуратури, куди теж заборонено брати тих прокурорів, які відповідали за боротьбу з корупцією, теж встановлені високі зарплати. І тут почалася велика протидія. Прийшов в парламент Юрій Луценко, який там працює головою фракції блоку Петра Порошенка, і сказав, давайте збільшимо повноваження Генеральної прокуратури по обранню цього першого антикорупційного прокурора. І була величезна дискусія в парламенті, що як же так, якщо ми творимо нове антикорупційне бюро з новою антикорупційною прокуратурою, якраз тому, що стара Генеральна прокуратура не працює, то для чого давати Шокіну і людям Шокіна можливість впливати на вибори цього антикорупційного прокурора? І ця дискусія продовжується досі. І я думаю, що Ірина погодиться, що чим менше буде людей з Генеральної прокуратури, тим більше з такою репутацією, якою туди делегували людей, ми туди збільшили, тим більше шансів, що це буде незалежний антикорупційний прокурор. Це те, що ми всі маємо зрозуміти. Закони можуть бути добрими. Навіть окремі державні органи можуть бути добрими. Але дуже важливо, щоб була загальна така безсмертна політична воля от робити те, що написано в законах. І які б ми завтра рішення не ухвалили, я сподіваюся, що парламент проголосує за всі необхідні для скасування європейських віз закони, фракція «Самопоміч» точно буде голосувати. Як би ми завтра не проголосували, все одно залишиться те, що ми сьогодні обговорювали в парламенті на Погоджувальній раді. Треба вирішити питання з Шокіним. Це питання не з Шокіним. Нам потрібен незалежний генеральний прокурор. Я категорично проти зняття Віктора Шокіна, якщо його наступник буде таким самим. Це ми наступимо на ті самі граблі і буде вже знову дуже-дуже боляче. Це має бути справді незалежна людина, яку будуть боятися всі корупціонери, всі без виключення. Незалежно від того, є вони друзями президента, нейтрально вони ставляться до президента, чи є вони його ворогами. Друге, нам страшенно важливо... А чи мають боятися цієї людини ті олігархи, хто фінансує політичні партії? Безумовно. Ви знаєте, що ми ухвалили закон про те, що політичні партії мають фінансуватися платниками податків. Ми запропонували, щоб кожен голос на виборах приносив партії за нинішніми цінами 25 гривень від платника податків. От ви проголосували за партію, ви дали їй 25 гривень на рік. Такий спосіб. І будь-яке шахрайство з цими грошима, будь-яке непрозоре фінансування тепер визнано кримінальним порушенням. І дуже важливо, щоб був генеральний прокурор, знову таке, як дуже важливо, щоб була поліція, яка буде розслідувати такі кримінальні порушення. І Шокін, дуже це важливо, все не все. Щоб у платників податків було 25 гривень, щоб дати на партію. Річ у тому, що платники податків сплачують сотні мільярдів гривень цих податків на рік. І витрачати частину з них на фінансування політичних партій, які є ключовими для управління державою, є дуже ефективним кроком припинити хабарництво при цьому управлінні. Бо я скажу так, формально безкоштовні партії зараз дуже дорого обходяться виборцям. І це всі на собі відчувають. Дозвольте далі продовжити. Ви зараз обговорюєте тему дострокових виборів. Завтра в парламенті буде ставитися на голосування повторення виборів в Маріуполі і Красноармійську. Ми вважаємо, що проводити вибори в цих містах, взагалі проводити вибори з нинішнім центровиборчковим більше не можна. Це велика ганьба для парламенту і велика ганьба для президента, який не подав нові кандидатури, як від нього вимагає закон, що 12 з 15 членів центровиборчкому мають повноваження, які закінчилися півтора роки тому. В буквальному сенсі, півтора роки тому. Це велика ганьба до парламенту, що Центрвиборчком досі очолює людина з прізвищем Охендовський, який всім нам відомий ще з 2004 року та участю в тих ганебних виборах і їхній фальсифікації.
ідентифікації. І тому це друга річ, окрема від безвізових законів, яку дуже важливо швидко прийняти нам в Верховній Раді. Отримати від президента України подання на нових членів. Ми не можемо це зробити без нього, бо цього вимагає закон. І проголосувати за новий Центрвиборчком, з яким же робити нормальні вибори в Маріуполі і Красноармійську. І ще одна дуже важлива річ, ми говорили сьогодні, коли бачилися всі в парламенті. Нас дуже багато що ділить з президентом, дуже багато що ділить з прем'єр-міністром. Але є одна річ, яка, я думаю, може нас цієї осені об'єднати, і це було б фантастично, якби ми це зробили. Це зниження податків. Зниження податків дасть безумовний прогрес, незалежно від того, яким буде цей парламент чи наступний парламент. Бо більше бізнесменів отримують більше грошей, які вони можуть інвестувати в бізнес, і менше податкового тиску, який навіть не від ставки податку залежить, а від того, чи може до тебе прийти інспектор і сказати, а ну йди сюди, в мене тут для тебе штраф, а в мене тут для тебе авансовий податок. Якщо ми це зробимо, ну ми дуже багато гріхів спокутуємо перед нашим суспільством, які безумовно на парламенті є. Євгеній Мураєв, народний депутат фракції «Опозиційний блок». Я можу виступати? Або... Ні, я так зрозумів, що у вас є... Ні. Костянтин Матвієнко. Шановний пане Ігоре, ну, спочатку репліка. Якщо ви хочете спокутувати гріхи, ну, мається в увазі колективні гріхи парламенту, у вас є чудова нагода, це перш ніж знижувати податки, знизьте тарифи, зокрема на газ, проголосуйте. Тепер, якщо дозволите, пане Єгоре, то питання. Сьогодні «Українська правда» і інші засоби масової інформації поширили ваше повідомлення, що комітет, який ви очолюєте, не зібрався для того, щоб розглянути оцей от закон 3040. Йдеться про створення національної агенції, яка збирається реалізовувати конфісковане і арештоване майно. Не могли б ви сказати, я так подивився прямо зараз з «Української правди», троє з депутатів – це фракція блоку Петра Порошенка, один – Народний фронт. Якби були вони, то у вас би було 15 чоловік, у вас би був кворум. В чому причина? Так чи інакше ви належите до однієї фракції. Так чи інакше ви є європейськими однодумцями. Ми чекали, от ми суспільство, ми чекали рішення вашого комітету, щоб орієнтуватися, як завтра проголосує парламент. В чому річ, в чому проблема? Чому ці люди не ходять на ваш комітет? Я все-таки представляю фракцію «Самопоміч». Ну, і що ви очолюєте коаліцію, очевидно? О, я попереджав, особисто дзвонив. Дзвонив вже, коли почалося засідання комітету, і ми бачили, що для прийняття рішення не вистачає однієї людини, для того, щоб ми могли голосувати. Одні сказали, що на лікарняному, інші, що працюють в далекому окрузі, треті, що зараз передзвонять. Ну і така історія. Це велика біда нашого комітету з протидії корупції. Туди записалося 22 парламентаря, і ви знаєте, що за парламентськими законами ви не можете обмежити депутата в праві і бажанні бути в певному комітеті. Парламент проголосував за цих 22 членів комітету з протидії корупції, але по-справжньому ходять і працюють 12-14 людей. Я вже неодноразово звертався до спікера Верховної Ради. Я, чесно кажучи, не знаю, чи це прийнято в цілому парламенті, але я щомісяця видаю громадському руху «Чесно» і громадські ініціативи «Відкрито» списки своїх прогульників, ті, хто не ходить на мій комітет. Я оприлюднюю їх, як сьогодні, навіть часто для стенограми засідань комітету, але все одно не допомагає. Я скажу для справедливості за відвідування. Я скажу більше. Я як голова комітету постійно пишу. У нас є така форма для голови Верховної Ради, щоб він нараховував зарплату. Я пишу мстиво відсутній в день відсутності депутата комітету, щоб було видно, що в нього прогул в табелі є. Але все одно не допомагає. Я думаю, що нам треба в законі про регламент просто вносити норму. Наприклад, в мене депутати від опозиційного блоку, які називаються опозицією, прогуляли більше половини засідань комітету всі.
всі, хто є в комітеті від опозиційного блоку. Я багато разів з ними говорив. Слухайте, ви називаєте себе опозицією. Ми комітет з протидії корупції. Приходьте і протидійте корупції, ну хоча б на рівні комітету. Ну, як мені сказав Іван Мирний під час останньої такої нашої дискусії, ну ви ж нічого не пропонуєте, Ігор Вікторович. Я так і не зрозумів, що він мав на увазі. Якщо говорити про справедливість, сьогодні не було, окрім названих вами трьох представників блоку Петра Порошенка і одного представника Народного фронту, ще двох депутатів, яких делегував опозиційний блок, одного депутата від «Відродження» і чотирьох депутатів, обраних від округів, які не входять в жодну фракцію. От саме завдяки ним ми не прийняли рішення. Втім, на захист частини цих людей, які переважно ходять, хочу сказати, що це було четверте зібрання комітету для того, щоб цей закон пройшов. І Віталій підтвердить, ми до всіх читань готували добру редакцію. Біда в тому, що в останній Верховній Раді просто не знайшлося голосів для того, щоб створити це агентство з контролю за арештованим майном. Я збираю вже п'яте засідання комітету завтра на самий ранок, на 9-ту ранку. Сподіваюся, що буде потрібна більшість і ми не підведемо парламент і завтра. Андрій Масилюк, Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог». Здається, що у цій Верховній Раді є така вже погана традиція чи хвороба, коли багато законів дуже важливих приймається з коліс. І оці закони щодо європейського до безвізового режиму, вони дійсно є дуже важливі, проте вони не проработані до кінця. Це, в принципі, підтверджують і багато експертів, і спеціалістів. Ну, зокрема, заступник генерального прокурора Касько сказав, що той закон, який підготував комітет, він навпаки ускладнить, не облегчить роботу правоохоронних органів, а ускладнить її, і не можна приймати в такої редакції. Отже, питання в тому, якою буде завтра ваша позиція, чи будете ви об'єднуватись з президентом, як ви висловились, у підтримці цих безвізових законів. Тому що, в принципі, якщо казати про ваших колег з «Батьківщини», то фракція «Батьківщина» висувала постійно такі ультиматуми один за одним. Вони не будуть голосувати в Верховній Раді, поки не буде проголосований закон щодо ренти на газ, потім щодо Тетерука, цього інциденту. Яка є ваша позиція? І з обґрунтуванням, будь ласка. Перше, «Самопоміч» ніколи не дозволяє собі ставити голосування за один закон в залежності від іншого. Ми вважаємо, що кожен закон має свій сенс, свою цінність. І якщо, наприклад, є один добрий закон і є інший добрий закон, і тому що нас колеги не підтримують в цьому іншому законі, не означає, що ми не будемо заголосувати за перший добрий закон. Тому ми в будь-якому разі будемо голосувати за всі закони, які дозволять Україні наблизитися до скасування віз. Ви зараз згадували, якщо я правильно вас зрозумів, не про закон, який в нашому комітеті, який творить спеціальне агентство з контролю за арештованими активами, а про закон, який в іншому комітеті, який регламентує цей арешт і спецконфіскацію. Я повторюся, це предмет відання іншого комітету, який відповідає за законодавство для правоохоронних органів. Не для антикорупційних, а для правоохоронних. Андрій Кожем'якін від «Батьківщини» його очолює. На зустрічі, яка у нас була... Найчастіше згадуване сьогодні прізвище. Бо це справді важлива зараз робота над цими законами. На зустрічі членів «Самопомочі», які зараз обговорювали, як голосувати завтра по всіх законопроектах, ми мали цю дискусію, що є побоювання, що виплеснули дитину з водою. Настільки боялися, що прокурори будуть зловживати цим правом на арешт і спецконфіскацію, що фактично зробили неможливим взагалі арешт і спецконфіскацію. Ми вирішили діяти в наступний спосіб. По-перше, ми хочемо побачити, що реально пропонується. І тут я з вами погоджуюся. Дуже часто, на жаль, в парламенті зберігається практика,
коли не дотримуються правила голосування. По ідеї, після рішення комітету має бути 7 днів у парламентарів, щоб ми всі прочитали і вирішили свідомо, за що ми будемо голосувати. Втім, зараз справді на кону стоїть все-таки рішення Європейської комісії. Ми запропонували, щоб було прийнято спеціальне рішення парламенту про відступ від правил при розгляді цих законопроєктів, так зване правило ad-hoc голосування. Щоб ми не порушували регламент, а свідомо один раз відступили від процедури спеціальним рішенням. І ще це обговорювалося на зустрічі у президента України. До завтра ми чекаємо позиції наших партнерів від Європейської комісії, як вони оцінять ті останні правки, які зараз були запропоновані до закону. Останнє, що хотів сказати, забув, відповідаючи на запитання Костянтина, про ціни на газ. Якби парламент міг встановити ціни на газ, я впевнений, що цей парламент би вже за це проголосував. Але ціни на газ встановлює, ви знаєте, Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг. В парламенті була створена спеціальна комісія, яку очолювала депутат від «Самопомочі» Олена Бабак. Комісія взяла розрахунки цієї незалежної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг. Дуже довго, до речі, брала, тому що частину цифр просто не віддавали. І дійшла висновку, що частина цін на газ порахована зі стелі. І зараз «Самопоміч», і не одна «Самопоміч», багато колег по парламенту вже другий місяць просять президента, просять уряд і просять цю комісію, давайте все-таки встановимо ціни на газ, щоб вони були справедливими, щоб вони не були нижче, але й не були вище справжньої вартості цього газу. Тут є повна згода. Йдеться про тарифи, ви маєте на увазі. Дивіться, спочатку встановлюються ціни на газ, а потім, виходячи з ціни газу, рахуються тарифи на житлово-комунальні послуги. Я дякую Єгору Соболєву, народному депутату і заступнику голови фракції «Самопоміч».